Вітам, вітам сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. Дійсно порозмовляємо про щастя. А при якій хоче запрезентувати наступну свою працю ікона Матки Боски «Умиління». Я пізніше покажу. І так, яким же підставовим варунком для чоловіка являєще, щоб бути щасливим? Мові, я представим свої погляди. Випрацьованою за немалий ляд життя, які мені допомагали в тим життю чути себе комфортно, вигодно, щасливо. І так, як на мій погляд, першим підставовим варунком, першим стопнем для того, щоб відчути себе щасливим, треба випрацювати у себе, по-російську то мовиться, дуже таке цікаве слово – безм'ятежність. А по-польську то буде спокій, ну такий спокій боський, такий спокій дуже гармонійний. Як то зробити? Ну, старайтеся молитися в медитації, в спокою, в тиші. Спробуйте, я шукам тен боський спокій. А те атеїсти, які не вірять в Бога, я пропоную спробувати. Спробувати на якийсь момент зрозуміти, що може ліпше удавати спочатку, а пізніше вірити в ту силу, яка хронить нас, яка допомагає нам, яка кохає нас в Бога. І коли ви успокоїтесь, побендіте сам на сам, почуєте свою душу, серце, і в той момент почуєте той боський спокій, як по-російську мовили, безм'ятежність. Тож перший сходок до щастя, то в агулі підставова засада, щоб бути щасливим, треба навчитися випрацьовувати тен спокій, боський спокій. Така здорова обоєнтність до всього, що ти на тій землі – обсерватор. Ти тільки навітень здаження ружне і неприємне. Ти повинен помислити, для чого мені то Бог дав то здаження, що я повинен винести того. Але найважніше, перед всім, випрацювати у себе тен спокій. І так, та ікона, Матка Боска, «Умиління», намалювана на десці, грубості 1 сантиметр, написана, я пишу олійними фарбами, не темпером, на десці, розміром 46 на 36 сантиметрів. Оздоблена кришталами, правдивими кришталами Сваровські. Я навіть сертифікат до того додаю. Прошу побачити. І знову мовлю, на мені теж так не вигляда та ікона, як в житті. Вона є пінкна, вона є боска, не самовіта. Прошу побачити. Матка Боска, «Умиління». Три гвязди на рамёнах і на чолі, які мовим же Матка Боска, дівіця, непорочна дівіця, в той момент стоє і слуха, же бенді міть дєцька від Бога. Прошу побачити, який спокій, боський спокій, покора на тважі Матки Боски.
Также, мої друзі, треба працювати. Працювати над собою, слухати себе, слухати свою душу. Але підставовим варунком повинна зналясь, щоб чоловік зналясь той спокій, боський спокій, ту віру, що він не сам, що йому помага Всесвят Бог, що його кохає. І він не є самотним. Всього доброго! До візення! Thank you.